Це ж я думаю, що зараз суспільство досить невротизоване, дуже зневірене, деморалізоване, з будь-якими втраченими орієнтирами. І інструменти цензури в цій ситуації, ті, які існують на ринку, вони набагато підступніші, ніж просто дубина Путіна, ніж просто от ломака, яку він тримає в руках. Того посадимо, того уб'ємо, того ще щось. Да? Це набагато підступніші і тонші інструменти. Можливо, це еволюційна якась історія, і з часом все буде справжньою журналістикою. І будуть цінуватися репутації, будуть цінуватися там, не от що людина сказала, як вона себе повела в тій чи іншій ситуації. Але поки що я не бачу якихось ознак, які на це вказують. Ринку медіа немає, тому що він переповнений грошима. Кожен олігарх володіє якимось медіа для власного впливу. І там йому не потрібна ніяка свобода слова. Це інструмент. Медіа – це інструмент в руках цього олігарха, інструмент політики, економіки, впливу на суспільство, маніпуляції громадською думкою. Тому там потрібні послушні болванчики, які не мають ні політичного досвіду, які не можуть нічого ні з чим порівняти, які не можуть екстраполювати історію на сьогодення, які не мають поки що там якоїсь освіти, які ще є дуже недосвідчені. Поставити запитання нормально, чесне запитання. Поставити чесне запитання, так. Ну, цінуються от люди, які... Ти зверни увагу на будь-які свята, які відбуваються у нас зараз, там День журналіста, ти запрошуєш журналістів. Ти зверни увагу, що переважно придворна журналістика – це одні й ті самі обличчя десятками років. Десятками років. Тобто з нульових років чи з 90-х ці обличчя змінюються дуже мало.